Яка ракета ховається під назвою «Кедр» і цілком може бути орешником та рубежом одночасно? Російські ракети «Кедр», «Рубеж» та «Орешник» цілком можливо є концепцією, яка вперше у СРСР була відпрацьована на темп 2С, «Піонер» та «Скорость». Через повідомлення від Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Пентагону, Кремля, від різнобарвних інсайдерів та взагалі непідтвердженої інформації щодо того, чим саме було завдано удар по Дніпру 21 листопада, відповідь на це питання потонула у різноманітних назвах. Якщо дуже коротко, то одразу з'явилася інформація, що це був РС-26 «Рубеж». Потім з кремлівського бункера пролунала назва «Орешник». У Пентагоні повідомили, що це ракета на базі РС-26 «Рубеж», але вже середньої дальності. А вже 22 листопада у Головному управлінні розвідки повідомили, що це був ракетний комплекс «Кедр». На все це наклалося питання класифікації цієї ракети як міжконтинентальної чи середньої дальності. І це все в умовах, коли вся інформація про зброю такого класу не просто обмежена, часом її просто не існує. Зокрема, немає жодного фото РС-26 «Рубеж». Не те, що ракет на його базі, а самого фото установки немає. Про «Орешник» ніколи не згадувалося зовсім, а про «Кедр» є ж інформація про наявність плану розробки ракети нового покоління та нібито початок дослідно-конструкторської роботи у 2023 році. Водночас, справа в тому, що всі розробки зброї такого класу тривають дуже довго. Один з прикладів з Російської Федерації – це розробка міжконтинентальної балістичної ракети твердопаливної ракети для підводних човнів «Булава». Якщо навіть не розглядати те, що вона вочевидь базувалася на радянських концептах, то ще від офіційного старту робіт у 1998 році до першого запуску у 2005 пройшло 7 років. А для того, як досягти надійності, знадобиться ще 5 років, бо більш-менш без аварії ракета почала літати лише з 2010 року. Тобто мова йде вже про 12 років. Угур зазначив, що цей «Кедр» випробувався на полігоні Капустин-Яр ще у жовтні 23-го та у червні 24-го року. І тоді виходить, що це вже третій запуск був умовно бойовим. А це прямо говорить про те, що це не зовсім нова ракета. Бо така впевненість у результаті можлива лише через використання відпрацьованих рішень. Ще одна підказка від ГУР – перелік розробників «Кедра» з головним виконавцем Московський інститут теплотехніки. Ця установа відповідає за розробку всіх російських твердопаливних ракет середньої та міжконтинентальної дальності ще з часів СРСР – «Темп-С», «Темп-2С», «Піонер», «Тополь», «Ярс» та вже згадана «Булава» та «Рубеж». При цьому у цій установі йдуть доволі прагматичним шляхом. Зокрема, «Піонер» – це перша та друга ступінь від «Темп-2С». Так, у Київській області оголошено повітряну тривогу. Так от, «Піонер» – це перший та другий ступінь від «Темп-2С». Нереалізована ракета «Скорость» – друга та третя від нього або вже «Тополя», який є версією «Темп-2С». «Ярс» – це модернізація «Тополя» та додавання головної частини з блоками індивідуального наведення замість моноблочної. РС-26 «Рубеж», як вважається, перша та друга ступінь від «Ярса». Якщо підняти інформацію щодо «Кедра» з російських джерел, то розробку здійснює Московський інститут теплотехніки. Це має бути твердопаливна ракета на заміна «Ярсу» та буде продовжувати їх ідеологічно і бути призначеним для ґрунтових рухомих комплексів та шахтного базування. Також висунуто припущення, що замість звичайних блоків там будуть використовувати гіперзвукові блоки-глайдери аналогічні «Авангард», які також планували встановити на РС-26 «Рубеж». На фоні цього випливає доволі прагматичний варіант. «Кедр» є загальною назвою нової системи, яка є еволюційним розвитком «Ярса». За рахунок комбінації наявних ступенів та блоків від нього, можливо, як конструктор, зібрати міжконтинентальну ракету. Ракету середньої дальності з легким бойовим блоком на 5,5 тисяч кілометрів і з важким блоком на меншу дальність. Цілком можливо, що якраз цим варіантом і завдали удар по Дніпру.
Як мінімум, саме таке пояснення цілком може об'єднати кедр, рубіж та орешник на основі того, що це не нова розробка, а лише чергова модернізація радянської спадщини за концепцією, яка вперше була відпрацьована на Тополь, Піонер та Скорость. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані.